Одразу хочу вам привітати гостей нашої студії. Ми вітаємо Олега Пастернака та Євгена Магду. Панове, доброго дня вам, доброго вечора. Одразу від нас до вас буде коротке запитання, від вас, звісно, коротка відповідь. Дивіться, ми всі чуємо те, що відбувається зараз на фронті, ми всі чуємо, яка бавовна зараз триває в окупантів, але не завжди чуємо, щоб наші офіційні особи, Збройні сили, сили опору брали на себе відповідальність за це, або принаймні говорили, що це вони. От на вашу думку, чому ми не кажемо про те, що це ми сьогодні в Криму підірвали склад БК? Пане Олеже. Ну, тут, знаєте, тут є очевидний бік медалі, коли всі ж прекрасно і так розуміють, в умовах війни, між ким це відбувається. Тому публічний оцей спектр, він автоматично в масовій свідомості відображається безпосередньо і громадянами України, і громадянами Росії. Не треба казати, що це зробили. А з іншого боку, другий момент, ну, наприклад, мені здається, пояснення СБУ та ГУР було абсолютно доречним. Україна, скажімо так, не хотіла, щоб Росія використовувала би це на міжнародних площадках, ООН, там, ОБСЄ, де вона педалює, що бачите, Україна здійснює якісь там терористичні дії, бо там якась родина загинула на Кримському мості. Тобто, от такі речі для уникнення в умовах воєнного часу, да, воно дуже корисне, бо інформація про військову подію є так само зброєю. Ну так. Пане Євгене, чому, на вашу думку, ми досі не беремо на себе відповідальність за такі гучні події одразу? Я думаю, є закони інформаційного жанру і військово-інформаційного. Тобто, ну, у нас вже немає часів Левітана, який розповідав від Совєтського інформбюро і зачитував певні речі. Думаю, що ті, хто це робить, вони і так знають, що вони це зробили. А наслідки вони вже мають бути по факту. Тобто, насправді, ми з одного боку пишемо щодня, кожен з нас, свою власну історію цієї війни, але в завершеному вигляді вона з'явиться лише за кілька років після того, як буде здійснено останній постріл. Зрозуміло. Так, ну що ж, давайте будемо додавати інформацію важливе і будемо вже обговорювати те, що відбувається прямо зараз. У ніч проти 19 липня Росія вдарила по Україні калібрами і дронами. У Житомирській, Кіровоградській областях є влучання в інфраструктурні об'єкти. Усі ворожі шахеди, що летіли на Київ, були збиті. Загалом сили протиповітряної оборони знищили 37 цілей із 63 запущених. Одеса пережила наймасовішу атаку дронами від початку повномасштабного вторгнення. Окупанти поцілили в зерновий та олійний термінали, в інфраструктури, портах Одеса та Чорноморськ. Є влучання в складські приміщення із тютюном і феєрверками. В самій Одесі вибухова хвиля пошкодила кілька багатоповерхівок, обійшлося без жертв, але є травмовані, зокрема й дитина. На Миколаївщині від падіння уламків дрона спалахнули готелі у курортному Коблеву. Кремль назвав цю атаку відплатою за Кримський міст. В офісі українського президента вважають, росіяни умисне вдарили по портовій інфраструктурі, щоб завадити Україні експортувати зерно. Так, давайте. Російські терористи абсолютно свідомо цілили в інфраструктуру зернової угоди, і кожна російська ракета – це удар не лише по Україні, а й по всіх у світі, хто прагне нормального і безпечного життя. Військовим дав доручення посилити захист людей і портової інфраструктури, а МЗС – активізувати контакти з партнерами для збільшення тиску на державу-терориста та продовження нормального експорту українського зерна. Панове, як ви вважаєте, те, що зараз відбувається, це все ж відповідь на те, що росіяни вони не можуть ніяк перенести руйнування Кримського мосту? Чи вони б'ють тому, що вони можуть бити? Насамперед, вони діють не через якусь логіку. Росія намагається нав'язати власну логіку. Вона намагається діяти за, в принципі, очевидним, що ми досягаємо військових цілей, а потім пропонуємо перебіг певних переговорів. І те, що вони не били по портовій інфраструктурі, доки існувала зернова угода, я думаю, що це заслуга не тільки наших захисників, але й заслуга
Реджепа Таїповича Ердогана. А зараз тоді як воно буде відбуватися? А зараз же немає цієї угоди. Вони ж сказали, що вони з неї вийшли. Угоди, може, і немає, але певні домовленості між Москвою та Анкарою є. Ну, очевидно, вони не поширюються на українське зерно просто тут і зараз. Пане Олеже, в порту там постраждали зараз не тільки українські елеватори, але і елеватори, в тому числі іноземних інвесторів. Я думаю, що Росія, ну, по-перше, якщо б не було б історії про Кримський міст і Росія припинила б свою участь в зерновій угоді, то вона б все рівно вдарила б по портовій інфраструктурі. Тобто тут Кримський міст взагалі ні до чого. І це черговий раз нам треба глядачам пояснити, що дії ЗСУ, не треба боятися дії ЗСУ, бо вони начебто викликають якусь там реакцію Російської Федерації. Це не працює так. Це не виглядає так. А Росія, після виходу з зернової угоди, скоріш за все, планувала і очікувано нанести удари по інфраструктурі. Тепер ще один такий цікавий момент, який нам треба прорахувати. Що Росія, ну, в Росії є три можливості впливати на судноплавство в Чорному морі. Перше – це мінна небезпека. Друге – це можливі удари по іноземним та українським суднам. Але тут є ризик, якщо це судно НАТО, наприклад, болгарське, румунське чи турецьке, тут знак питання стоїть. І третій момент – це удар по терміналам, по кранам, по причалам. Зерносховищам, звісно, елеваторам. Так, зерносховищам і елеваторам тощо. Ну, вони обрали найбільш зручний для себе спосіб знищення економічної інфраструктури України і показуючи тим самим, що жодні можливості обійти Росію в бажанні запропонувати новий маршрут зернового коридору, а пропозиція така є, вздовж берега Румунії, Болгарії і до Туреччини, начебто не буде ж Росія робити, ну, якісь дії, пов'язані з узбережжям країн НАТО. І щоб цього не відбулося, Росія, звісно, вирішила руйнувати, так сказати, базу. Да? Тобто руйнувати, з чого можливо було б відвантажувати українське продовольство, зерно, олію, тощо, тощо. Пане Олеже, ви слушно кажете про те, що не треба сприймати, власне кажучи, дії ЗСУ як те, що ми щось робимо, щоб когось спровокувати. Бо що також я читала сьогодні багато відгуків в пабліках про те, що нарешті одесити отримали за те, що вони там гульдебаси влаштовували і загоряли, так би мовити, на морі, бо якби війна це не про них. Мені здається, що це також є ще певною мірою проблема нашого суспільства. Так, коли прибув приліт величезний по Львову, була десь приблизно така сама реакція. Що робити з цією реакцією, панове? Дуже влучне питання. Це абсолютно катастрофа. Правильна річ, яка існує в соціальних мережах, в міжособистісному спілкуванні, на кухнях іноді це спостерігається. Ви правильний пласт підняли. Я тут можу порадити нашим глядачам, що під час війни не існує прописки. Під час війни немає малих своїх батьківщин, де ви звикли жити і в реальності якої побутової ви варитеся. Під час війни є спільна одна Україна. І те, що сьогодні вдарили по Одесі, це така сама біда для киян, для вінничан, для тернопільчан, для львів'ян, так само, як і нещодавно вдарили по Львову, як рік тому назад вдарили по Вінниці в будинок офіцера, як колись вдарили в Кременчук, торгівельний центр, як колись в будинок в Дніпро. Це спільна одна біль. І чим швидше деякі наші громадяни України, які іноді хочуть жити в якійсь довоєнній політичній реальності, чим швидше вони це збагнуть, тим більше шансів, що вони збережуть свою повагу до самих себе і до країни. Хай це буде пафосно трішки звучати, але єдність і оця, знаєте, розуміння того, що спільна біль, воно має скріпити і раз і назавжди закрити цей тупий
регіональний трек, яким дуже кортить позловживати або політикам, або в силу, знаєте, такого розваженого, ситого життя в умовах війни, яку іноді деякі громадяни собі дозволяють через відсутність емпатії до того, що багато людей віддають гроші життя заради спокійного життя частини цивільних. Давайте тут знайдемо кожен для себе одне правило – виміряти чужий біль як свій. І тоді перемога буде швидше. Ну, однозначно, пане Євгене, ви що з цього приводу думаєте? Що робити суспільству? Тому що, знаєте, і так проблема в тому, що вже дуже наелектризоване суспільство, так? Тобто люди дуже гостро реагують на будь-що, люди емоційно реагують на будь-що. І тут у нас знов пішов дільош. Там, слава Богу, нарешті, як кажуть деякі пабліки, в Одесу прилетіло, бо вони забули, що таке війна, а то вже, слава Богу, що до Львів прилетіло. Ну, це ж неправильно. Що робити? Як з людьми говорити на цю тему? Ні, це неправильно. І треба враховувати кілька фактів. Перший, багато з наших співгромадян живе в парадигмі ще радянсько-німецької війни. Тут наші вороги, от репродуктор, Левітан, продуктові картки, чорний ринок, дефіцит. Тобто, насправді, це дуже серйозне випробування для всіх нас, тому що Україна як незалежна держава в 21 столітті фактично опинилась першою, хто проходить настільки масштабне випробування. Ми ще самі собі, здається, не дали звіт, про те, що вже 500 днів тому, я не помиляюсь, 500 днів тому, Україна вже довела, що вона як держава відбулася. Коли українці вистояли під першим ударом, коли було дійсно велике піднесення, коли люди один одного реально дуже сильно підтримували, але люди від цього втомлюються, це факт. Ми, маючи елементи державної інформаційної політики, на це держава має постійно реагувати. Вона має, відповідно, випускати лідерів громадської думки в народ, якщо хочете, для того, щоб вони говорили про належні речі, для того, щоб вони нагадували. Бо ми ж наче відмовились від парадигми, да, що за 2-3 тижні все закінчиться. Ну, слава Богу, ну, ніби вже це, якось це один момент. За 2-3 місяці відмовились. Так, ну, вже але, і так 500 днів. Ну, тобто 2-3. Сьогодні сказати точно, ну от, війна закінчиться такого-то числа, я думаю, ніхто не спроможний взагалі. Ну, крім тарологів. Ну, тарологи, астрологи, гадалки – це окремий сегмент, це їхній бізнес. Вони, до речі, в умовах війни процвітають, тому що людей з критичним мисленням у нас в суспільстві мало, а в умовах війни розвивати критичне мислення практично неможливо, бо розвиваючи його серед дорослих людей, ми підриваємо засади нашої власної безпеки. Пропаганди. Нашої власної, тому що військова пропаганда існує як російська, так і українська, це ж безумовно. Шукати потрібно різні кроки і різні заходи, об'єднуючи, ну, знову таки, співвідносячи з проблемами безпеки, але якби в ефірі марафону «Єдині новини», вибачте, що я кажу на телеканалі, який не є учасником марафону, але все-таки, ну, ми ж маємо формувати і державну інформаційну політику. Якби була якась постійна перекличка між різними обласними центрами, були постійні включення, і люди про це говорили, ділилися своїми проблемами, а це можна соціологічно зробити портрет українця пересічного, ну, умовно, чоловіки, жінки певного віку, і щоб вони представляли певні регіони і на рівні підсвідомості показували як представників цих регіонів. І нічого б не було страшного, якби в ефірі «Єдиних новин» прозвучала б, скажімо, з
Дніпропетровщини російська мова, наприклад, від пересічного громадянина. Так, в єдиних новинах періодично звучить російська тим мова. Більше, що вона, Євгене, тим більше, що вона думаю, там що звучить справа. Від гостей, тим більше, що... Ну, тут питання не в цьому. Питання в тому, що ми маємо здійснювати не реактивну, а проактивну інформаційну політику. Набагато, до речі, складніше говорити про світло наприкінці тунелі, але от Олег не дасть мені збрехати, що це один з головних політологічних і політехнологічних концептів. Показувати світло в кінці тунелі. Це дуже складно насправді, коли ти не розумієш, скільки буде тривати ця війна. Але без цього ми будемо з іншими проблемами стикатися. Ну, наприклад, хто зараз на кухні не говорить про те, якою буде зима цього року? Всі говорять. Які будуть ціни, наприклад? Так само, які ціни? Так само, як і всі говорять, і всі чекають, яким буде наше продовження нашого контрнаступу, і врешті-решт, як це має закінчитися і де. Почекайте, а про контрнаступ, то, точно так само, як вступ для НАТО. У нас перегріли суспільство. Вони... Дивіться, і... пане Євген. Ні, не так, почекайте. І контрнаступ, і перспектива вступу до НАТО, вони були настільки розкручені, дивіться, що вони стали окремими інформаційними суб'єктами, не об'єктами. І ми розуміємо, для чого це робилося, як це робилося, і ми про це теж будемо говорити. Але я зараз трошки про інше хочу поговорити. Справа у тому, що коли ми кажемо про те, що Одеський порт, він зазнав ураження сьогодні вночі, тому що рашисти намагаються зруйнувати нашу інфраструктуру, ба більше, вони це роблять іще і ставлячи під загрозу продовольчу безпеку у світі, адже ми знаємо, наскільки важливе українське зерно у світі, в Африці. Тим часом Україна не б'є по цивільних об'єктах. Ба більше, Україна навіть і не каже, що це зробили ми, але бавовна у росіян раптом трапляється саме на військових об'єктах, і її має бути більше, більше і більше. Отже, в окупованому росіянами Криму здетонував склад боєприпасів. Вибухи на військовому полігоні в Кіровському районі почалися вранці і тривають досі. За інформацією ЗМІ, окупанти там зберігали гранати, мінометні міни, стрілецьке озброєння та артилерійські снаряди. Як писали деякі місцеві паблики, вибухати стало після прильотів. Під'їзди до місця пожежі перекрили, а за 4 сусідніх сіл вивезли жителів. Про це детальніше говоримо з Синавером Кадировим, активістом кримсько-татарського народу. Я вас вітаю. День добрий. Так. Так, так, чуємо вас. Доброго дня. Пане Синавере, скажіть, будь ласка, що зараз, по вашій інформації, там відбувається? Дійсно, 4 села вивезли, евакуювали? Ну, собственно говоря, наскільки це вже як свершившийся факт, трудно сказать, но я думаю, да, работы ведутся по одной простой причине. Подтвердить пока эту информацию до конца не удается, но поскольку об этом даже заявили официальные, будем говорить, да, так, официально временная администрация оккупированного Крыма, это дает основание нам не игнорировать эту информацию. В противном случае они бы старались бы умолчать об этом. Ведь, собственно говоря, 4 села вы представляете, да, это какая, насколько самое разойдется эта информация по Крыму. Почему я говорю разойдется? По одной простой причине. Мы здесь порой получаем информацию больше, нежели жители оккупированного Крыма. Информация там подается в основном через российские средства массовой информации. Так, є у нас невеликі проблеми зі зв'язком. Нагадаємо, ми обговорюємо з Синавером Кадировим, це кримськотатарським активістом, обговоримо те, що сталося в Криму. Є у нас, відновили ми зв'язок. Пане Синавере, будь ласка, продовжуйте. І, собственно говоря, порой ми даємо інформацію туди, в Крим, о том, що случилось в сусідньому районі, поскольку вони не завжди владеють інформацією в цілому по Криму. Но могу заверить
лишь то, что, скажем, после подрыва Крымского моста и вслед эти, скажем, взрывы на БК под Старым Крымом, они как бы воодушевили граждан Украины в надежде, что день освобождения приближается. Вот как бы цинично это все не звучало, как бы не парадоксально для некоторых. Ведь для нас, проживающих на материковой Украине, мы больше акцентируем внимание, что война длится вот эти 500 дней. А для них это уже 9 с лишним лет. И поэтому я помню 15-й год, когда блокировали электропередачи, поставку электроэнергии в Крым, в Херсонской области, опять-таки активистами крымско-татарского национального движения, когда перекрывали воду. Как это ни парадоксально, в Крыму граждане Украины, проживающие на тот момент в оккупированном Крыму, они, собственно говоря, были... Они радовались тому, что, собственно говоря, что-то делается для того, чтобы усложнить жизнь оккупанту на временно оккупированной территории Крым. И как раз-таки вот эти акции этих дней также повлияли на настроение граждан України, проживаючи в окупованому Криму. Пане Сеневере, дуже дякуємо вам за інформацію. Сеневер Кадиров, активіст кримськотатарського народу, зараз був з нами на прямому зв'язку. Це насправді дуже важливо. Ми ніколи не дивилися на це з точки зору того, що це може, знаєте, змусити наших громадян, які там мешкають, зараз знаходяться в окупованому Криму, надихнутися тим, що скоро будуть Збройні Сили вже тут. Але ми чітко з вами розуміємо, що це не все попільшно. Треба зрозуміти, де це знаходиться. Якщо подивитися на мапу Криму, то цей склад боєкомплектів, там, до речі, не тільки міни, там будь-що, і дуже великі кількості, якщо врахувати, що вони досі детонує. Воно знаходиться дуже в глибині, по-перше. По-друге, я сьогодні розмовляв з фахівцями, вони кажуть, якщо били наші льотчики, били з літаків оцим штором Шео, якщо це було так, то це фактично на їхній межі. Тобто для того, щоб це сталося, наші льотчики мали бути фактично в полі дії російських ППО, для того, щоб пустити ці ракети. І ми про це, я думаю, дізнаємося, про цю операцію, і вона може бути собі навіть такою показовою і дуже, ну, дуже цікавою. Але цей підрив БК, як він далі має вплинути на російську, звісно, окупаційну владу, яка зараз знаходиться в Криму, і на те, чи будуть і далі тікати з Криму, і яким чином, і чи не почнуть вони це робити вплавь, пане Олеже? Ну, я про паніку кажу. Це може дати додаткову паніку, чи ще ні? Це тут два головних результати. Перший удар по воєнній логістиці Російської Федерації. Ми продовжуємо свідомо, цілеспрямовано знищувати в тилу противника на нашій території, яка тимчасово окупована, все те, що може слугувати допомозі російській окупаційній армії. Кримський міст, склади зброї, Севастопольська бухта, розміщення залізниці. Це все законні об'єкти, як про це, до речі, писав і говорив голова СБУ Малюк, керівник ГУР МО Буданов тощо. Перша мета. Друга мета інформаційна. Да? Ну, ми ж бачимо, які там в Кримському мосту черги. Ну, люди ж тікають не від гарного життя, не від курортного сезону, який розпочався досить вдало в українському Криму. Люди але ми бачили і черги в зворотньому напрямку. Даруйте, що перебила вас. Да, і подібні речі також не треба відрізняти, але наскільки є публічними деякі звіти, то особливо по ринку нерухомості в Криму, то багато квартир, домів, будинків продається. А це значить, що місцеві
громадяни Російської Федерації, які незаконно там знаходяться на території українського Криму, вже розуміють все, деякі далекоглядні. Ті, хто має майно, наприклад, ті, хто не хоче ризикувати в майбутньому, коли сюди дійсно, ймовірніше за все, зайдуть ЗСУ, ну, завчасно підготуватися. І ці от дії, от подібні дії, вони ще більше прикріплюють в свідомості громадян Російської Федерації необхідність діяти якомога швидше, бо час відплати, час сатисфакції не за горами. Пане Євгене, як ви вважаєте, ми тут говоримо про не тільки про інформаційну, скажімо так, атаку, ми ж говоримо про те, що це є частина складова звільнення Криму. Кримський міст зруйнований, але дивіться цікавий момент, ми не зруйнували в цей раз залізничну колію, вдарили по автомобільному полотну. Чому? Ну, я думаю, що треба розуміти, що сили оборони України в даному випадку діють так, як у них є на це технічні можливості і відповідні розрахунки. Це перше. По-друге, все-таки географія. Крим є зручником свого географічного розташування. Ну, з одного боку, це образ курортного півострова, який теж Росія активно намагається просувати, в тому числі, я думаю, і через свої медіа, і намагатися розповідати світові про те, що там все добре, ну, тільки якось якісь там відпочивальники десь на блокпостах загоряють, де чи в окопах, які викопали на береговій смузі. Це з одного боку. А з іншого боку, місцеві мешканці, ну, дійсно, ну, відчувають певні негативні тенденції, тому що якось сезон, знаєте, коли протягом кількох днів курортного сезону спочатку проблеми з комунікацією, а потім такий потужний вибух, ну, у людей, у яких є хоча б якісь мінімальні розумові здібності і схильність до критичного мислення, вони думають, а чого я туди поїду? Ну, якщо були такі здібності, вони взагалі туди не поїхали би, але їхали. Ну, вони ж вірили Путіну, що він гарантує після анексії Криму, що тут тепер буде, знаєте, рай. Да хоч камні з неба. Ні, чекайте, так є люди, які в Маріуполь їдуть квартири купувати. Тому тут якраз ми, здається, недооцінюємо глибину дії російської пропаганди в тому контексті, що вона показує про та фраза, яка звучала в понеділок, що ви можете, значить, обіжати через так звані нові регіони, як вони називають окуповані українські території. Ну, хай ризикнуть. Тобто ви можете обіжати і потрапити під залп градів, наприклад, чи під залп ствольної артилерії. Ну, але об'їжджайте. Так, але ж об'їжджайте. Ну, а парадокс в тому, що це ж на користь російській пропаганді. Ви ж розумієте, що якщо мирні росіяни, які не є в військових одностроях, стануть випадковими жертвами удару з українського боку, російська пропаганда роздмухає це на весь світ. Скаже, ну, вони вже це роздмухують. Скаже, в історії, власне кажучи, з Кримським мостом, вони вже це намагалися зробити і звинувачувати нас в тому, що ми гатимо по цивільних. Але тут є одне але. Так. Чим глибше війна, ну, на жаль, чим вона триваліше, чим оці бажання Росії представити Україну як там терористичну державу все менше, скорочується і все, воно вже не працює. Ні на рівні навіть ООН. Багато речей насправді тільки працювали. Воно вже за милої очі. Що Росія починає тявкати там? Вже навіть її деякі сателіти і представники, наприклад, китайської делегації на Генеральній асамблеї зараз ООН, вони вже в одне вухо вкладають, в інше вже інше щось говорять. Тому тут час працює в інформаційно-пропагандистській меті, дійсно, можливо, на Україні. І це означає, що ми можемо ще більше розширювати спектр. Я вам хочу сказати, що 20% українців хотіли би побачити удари, жорсткі удари навіть по цивільній інфраструктурі Російської Федерації. Я не закликаю тут зараз, але маємо на увазі, що це відчуття помсти, яке зараз сформоване не штучно, а природньо, органічно є в українському суспільстві, воно
потрібно отримати, воно має отримати вихід. Якщо воно не отримує, абсолютно логічне, пані Христя, це відчуття, якщо воно не отримує за межами України до ворога, то воно буде здетоновано внутрі. Абсолютно. Тому я й кажу, що коли ми відкриваємо російські пабліки, а в нас є приліт по цивільній інфраструктурі, і гинуть люди і діти, радість, і вони з цього тішаться, то зрозуміло відчуття і емоції українців, психологічно, які хочуть це помсти. Да, психологічно, ну, це зрозуміло, бо це наслідки великої цієї пропагандистської машини. До речі, вона давайте ми не будемо їх оправдовувати, розумієте? Тому що те, що зрозуміло, зрозуміло наші але емоції. Але недооцінювати ворога також. Абсолютно. Зрозуміло емоції наших людей, які тут переживають уже більше, ніж 500 днів. І вони справедливі, ці абсолютно емоції. Уряд вирішив відновлювати Каховську ГЕС. Відповідно, постанову затвердив Кабінет міністрів. Проєкт розрахований на 2 роки. На першому етапі планують інженерні конструкції та базу для відновлення. Власне, будівництво почнеться вже після деокупації території. Координуватиме ініціативу Міністерство економіки. Замовником робіт виступає Державне Укргідроенерго. Нагадаю, росіяни підірвали Каховську греблю в ніч проти 6 червня. Через руйнування шлюзів були підтоплені понад 30 населених пунктів на правому березі Дніпра. Постраждали жителі Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. До нашої розмови доєднується Іван Перегінець, директор Науково-технічного центру Академії будівництва України, кандидат технічних наук. Вітаю вас, пане Іване. Так, доброго вечора, пані Христина. Пані Андрій, ваші гості. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Ми вже отримали інформацію про те, що уряд планує відновлювати Каховську ГЕС. Наскільки реалістичним виглядає план відбудови ГЕС за поставлені строки, тобто за 2 роки? Ну, відновити за 2 роки неможливо. Буде мова йти про те, що за 2 роки потрібно підготовити документацію. Треба сказати, що Каховська ГЕС – це не лише дам, а це великий аріол. Ну, площа Каховського водосховища понад 2 тисячі квадратних кілометрів. Це, якщо Київ у нас 8 тисяч квадратних кілометрів, то це 2,5 Києва. Відповідно, щоб підготовити цю документацію, потрібно достатньо багато часу. Але сам факт того, що ми починаємо такі великі інфраструктурні проєкти, це дійсно наближає нас в тому числі до перемоги, і що уряд думає про майбутнє, гірше, якщо б ми не думали, щоб відновлювати, тому що Каховська ГЕС – це і соціально-економічні нюанси, і питання водного транспорту, наприклад, і так далі. Відновлювати ГЕС і водосховище, тому що величезні питання є щодо, що робити з водосховищем. Ну, дивіться, водосховище це ж практично і соціальна, і економічна інфраструктура, яка останні 70 років формувалася, так? І це каскад гідростанцій, каскад того, що Каховська ГЕС – це остання в плані регулювання русла Дніпра, і це ті населені пункти, які з'явилися, це десятки мільйонів людей, сотні тисяч домогосподарств і органи місцевого самоврядування, які там формувалися, флора і фауна в тому числі. Тому безумовно відновлення, крім енергетичної складової, де 350 приблизно там мегаватт вона генерувала, ця станція, можливо, навіть більше буде генерувати, то я вважаю, що це дуже правильне рішення уряду, і будівельна сфера, і науковці, зокрема Національний інститут водного господарства і природоохоронної діяльності, наш рівненський дуже потужний інститут, який по всьому світу працював, я думаю, що це нам під силу. Україна технології для будівництва таких споруд, як Каховська ГЕС, чи ми змушені будемо долучати іноземних фахівців і, власне кажучи, інвесторів до цього питання? Ну, інвестори однозначно, тому що це все-таки мільярд доларів по попередніх розрахунках,
Але з точки зору тих втрат, які у нас є, і всі економісти кажуть, що це 300, 400, 500 мільярдів доларів, то мільярд – це не така велика сума в загальній цій цифрі. Але що стосується фахівців, у нас є школа, дійсно, і фахівці є, але є і міжнародні колеги, які нові технології пішли. Я думаю, що це буде певна така співпраця з міжнародними колегами, але які лідерами будемо все-таки ми відновлені. Дякую вам, пане Іване, за таку розлогу відповідь і роз'яснення, вашу позицію. Іван Перегінець, директор Науково-технічного центру Академії будівництва України, кандидат технічних наук, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, як ви ставитеся до того, що уряд запропонував протягом 2 років відновити Каховську ГЕС? Діалектично ставлюсь. З одного боку, роз'ясніть, з одного, чому ваш діалект? З одного боку, ви знаєте, тут мозок зразу підказує, що прем'єр говорив, що за 2 роки ми вже станемо членом Європейського Союзу, за 2 роки відновимо Каховську ГЕС. Там, ну, а з іншого боку, ну, війна триває, і я далеко не впевнений, що навіть розробка проєктної документації в даному випадку – це є першочергові витрати, які мають лягати на державний… Ну, якби я займався державною інформаційною політикою, то я б показав якогось умовного спонсора компанію західну, яка займається гідротехнічними спорудами, яка виключно з благодійною метою вирішила це розробити. І вовки… Так, як показали, даруйте, що додаю вас історію з нашим гербом, тобто його заміною, ну, та, на батьківщині мати. Там все одно є певні питання, але… Тут я поясню, чому в даному випадку іноземці. Тому що від закордонної компанії не можна вимагати донатів на Збройні Сили України. Mm-hmm. Ну, це суперечить їхній внутрішній логіці, за великим рахунком. Але ми вчора в цій студії говорили про те, що закордонні інвестори сюди не хочуть наразі заходити. Нема прозорого суду, вибачте. Тому що в нас триває повномасштабна війна. Ні, не тому. Тому що немає прозорого судочинства. Тому що корупція стає більшою проблемою, ніж війна. От в чому річ. Пане Олеже, будь ласка, насправді, я єдине, що хочу додати, чому прем'єр-міністр каже про 2 роки, тому що екологи кажуть, що якщо за 2 роки не встигнути її розробити і побудувати, то потім вже можна цього не робити, тому що створиться екосистема, яка там зараз є, і її не можна руйнувати, бо тоді будь-яка ГЕС, будь-яка гребля, вона просто зруйнує те, що за цей час земля сама по собі відновить. Оце є проблема. Це те, до речі, той злочин, який в свій час зробив був Радянський Союз, коли побудували цю Каховську ГЕС, зробили водосховище, і тоді фактично знищили і села, які там були на тій території, і велику екосистему. Але питання все ж таки не про це. Треба чи ні за 2 роки? Наскільки це на часі? Ну, мова ж йде про негайно про відновлення зараз. Да? Дійсно, колега правий, проєктно-кошторисна документація, і ви ж знаєте, що відбулося вже 2 конференції по відновленню, чи навіть вже 3, в Лугано і в Лондоні. Я скептично ставлюсь до ура-патріотичних проєктів уряду, оскільки, знаєте, за 10 років там збільшити ВВП до трильйона, здається, да? Ну, це трішки… Залежить від курсу гривні, можна да, дуже да, легко. Да. Тому іноді до цього ставишся з легким таким непорозумінням. А з іншого боку, дивіться, багато міжнародної донорської допомоги, яка зараз йде в Україну, вона не може бути прямо спрямована на фінансування видатків державного бюджету, які спрямовані на оборону. Тому їх треба спрямовувати на цивільне життя, їх треба спрямовувати на проекти відновлення, їх треба спрямовувати на проектну кошторисну документацію, якомога швидше це робити. Тому, в принципі, давайте не будемо шукати зради, цей об'єкт надважливий з екологічної точки зору, з промислової точки зору, з аграрної точки зору. Тому це от, хай це буде один з тих маркерів, який буде говорити про успішність, швидкість відновлення після війни. Зрозуміло, почули. Дякуємо вам, панове. Олег Пастернак, політтехнолог, Євген Магда, директор Інституту світової політики, сьогодні з нами були. Дякуємо, що завітали до нас у студію.